Я маю честь представити тих, хто буде від імені Європейської солідарності кандидувати до місцевих органів влади. А так, можна бути конкурентами на виборах, але категорично не можна позиціонувати одне одного як ворогів. Бо ворог у нас Московська Федерація. Бо ворог у нас всякі такі сили, як ОПЗЖ і подібні до них. Місцеві вибори – це є наш шанс на місці голосувати за тих людей, яких ми знаємо. Голосувати за ті політичні сили, у діях яких ми впевнені. І ми, як громада, як кожен окремий громадянин, маємо можливість впливати на ті чи інші рішення. Що ж, а тепер приємність. Наша команда, яка сьогодні йде на місцеві вибори. Кандидат до Дрогобицької районної ради, діюча депутатка Стебницької міської ради Винарчик Світлана, міської об'єднаної територіальної громади. Підприємець, депутат Стебницької міської ради 2010-2015 років Мирослав Пуківський. Верхньогаївський сільський голова у 2006-2018 роках, заступник голови Дрогобицької районної державної адміністрації у 2018-2020 роках Ханас Володимир. Підприємець з міста Стебник Андрій Кухар. Вчителька Стебницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 11 імені Тараса Зозулі, діюча депутатка міської ради Іванна Дідошак. Сімейна лікарка Стебницької міської лікарні Оксана Дюк. Підприємець з міста Стебник Олег Швець. Вчителька Стебницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 18 Наталія Беднарчик. Керівник технічної підтримки товариства з обмеженої відповідальності «Адреса» Тарас Касюхнич. До Дрогобицької об'єднаної територіальної громади по загальному списку йдуть Ігор Стечкевич, Людмила Миронова, Марія Пурій. Кандидат на посаду голови Дрогобицької об'єднаної територіальної громади. Депутат трьох скликань Львівської обласної ради Михайло Задорожний. І раз ми вже згадали про обласну раду, кандидати від Європейської солідарності до обласної ради Святослав Стефанків, Тарас Бакай, Віктор Конц і Павло Бернацький. Я є кандидат на посаду міського голови Дрогобицької об'єднаної територіальної громади. Звертаюся до мешканців Стебника, бо лише спільно з вами ми зможемо щось змінити у вашому місті. Лише разом ми зможемо відстояти ті виклики, які сьогодні посилає нам світова криза. Лише спільно ми зможемо втілити ті проекти, яких ви хочете, яких ви бажаєте. Адже я зустрічаюся щоденно з мешканцями Стебника. У мене сталося враження, що просто ви покинуті. Немає комунікації влади з мешканцями. Немає жодного інформування. Немає звіту влади перед своїми мешканцями. Я прошу вас, я закликаю і обіцяю, що наша команда вас не підведе. Наша команда буде звітувати регулярно перед вами. І ми не обіцяємо все зробити. Але ми обіцяємо вибрати декілька пріоритетів, які сьогодні потребує Стебник, і їх втілити. А Стебник на сьогоднішній день за останні 30 років він є придатком міста Дрогобича. І обіцяємо, що наша команда, ще раз повторюю, вас не підведе. Слава Україні! Героям слава! Мені випала довіра як від команди, так і від Європейської солідарності очолити список окружний список до обласної ради. Я йду першим номером, і я за це дякую. Прошу вашої підтримки
і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо!